Вітаю! Час новин на АТР. Сьогодні середа, 27 січня. Це 700-й день анексії Криму. В Криму друга смерть від свинячого грипу. Жертва вірусу H1N1 проживала в Севастополі. Про це повідомило джерело в системі охорони здоров'я міста. Напередодні Міністерство охорони здоров'я Російської адміністрації Криму попередньо підтвердило першу смерть від свинячого грипу. У Євпаторії помер чоловік, що приїхав з Росії. Всього в Криму підтверджено 13 випадків зараження вірусом грипу H1N1. На сегодняшний день я хочу сказать, что в лабораторию поступило более 32 образцов от больных с внебольничными пневмониями и с диагнозами грипп. Лабораторно подтвержденный вирус гриппа H1N1 у 13 случаев. В 6 случаях результат отрицательный, остальной материал в работе. Уповноважений президента України в справах кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв обговорив з міністром закордонних справ Туреччини Мевлютом Чавушоглу формат роботи по деокупації Криму. Зустріч пройшла напередодні в Страсбурзі. На сторінці в Фейсбук Джемілєва йдеться: пропонується створити міжнародну групу, до якої війдуть країни-учасники Будапештського меморандуму і Туреччина, як одна з впливових чорноморських країн. Ідею підтримав президент України. Детально це питання буде обговорено в лютому цього року під час візиту міністра закордонних справ Туреччини до Києва. Росія – ненадійний партнер. І заява глави Міністерства закордонних справ цієї країни Сергія Лаврова про Будапештський меморандум тому підтвердження. Про це в ефірі Радіо Свобода сказав радник при дирекції Національного інституту стратегічних досліджень при президенті України Олексій Полтораков. Напередодні на прес-конференції Лавров заявляв, що Росія виконує пункти Будапештського меморандуму щодо України. За меморандумом Росія, США і Велика Британія, крім незастосування ядерної зброї проти України, зобов'язані поважати її суверенітет і кордони, не застосовувати озброєння проти нашої країни, утримуватись від економічного тиску. Полтораков зазначив, Росія виконує тільки 5-й пункт меморандуму – незастосування ядерної зброї. Ну, давайте так. Лавров сказал, что российская сторона, скажем так, ну, если перевести с дипломатического на, скажем, на публицистический, Россия не нарушала пункт 5 Будапештского меморандума, а остальные он, ну, как дипломат, дипломат никогда не говорит неправду. Дипломат, как правило, не говорит всю правду. Вот эту всю правду господин Сергей Лавров не сказал. Міністерство закордонних справ України позбавило дипломатичного паспорта голову парламенту Російської адміністрації Криму Володимира Константинова і ще 299 чиновників. На сайті відомства опублікований відповідний список, в якому прізвища діячів попередньої влади і тих, хто прийшли після Революції Гідності. Серед них екс-прем'єр Криму Анатолій Могильов, екс-глава Севастополя Володимир Яцуба, у списку також Сергій Арбузов, Раїса Богатирьова, Віталій Захарченко. Також анульовані паспорти представників нинішньої влади – Віктора та Івана Балоги, Михайла Добкіна, Нестора Шуфрича, Зоряна Шкіряка та інших. Держприкордонслужби і Українське бюро Інтерполу проінформовані про недійсність дипломатичних та службових паспортів України цих громадян. Незадоволених графіком подачі електроенергії севастопольців закликають виходити на мітинг. Невідомі активісти розклеюють по місту оголошення із закликом висловлювати своє невдоволення. Виходити на мітинг закликають тих, кому набридло, що за їхній рахунок все місто має світло, і тих, кому набридло терпіти несправедливість. Зібратися планують сьогодні ввечері на одній з зупинок громадського транспорту. Графік подачі електроенергії в Севастополі 3 через 3. Проте в одних районах, за словами мешканців, світло є постійно, інші щодня залишаються без електрики. В Бахчисараї збирають підписи під скаргою про відсутність достатньої для місцевої лікарні площі та персоналу. Єдина поліклініка обслуговує місто і район. У підсумку хворі й здорові дорослі й діти в одній черзі. Багато хто з батьків розповідає, прийшли зі здоровою дитиною на огляд, а за декілька днів повернулися вже хворими на прийом. Керівництво лікарні каже, що залюбки вирішили проблему, однак потрібні додаткові приміщення, персонал і фінансування. Основная проблема – это отсутствие врачей. Любой специальности эндокринолога нету. Детский только кардиолог. Нормального кардиолога нету. Люди рассказывают в соцсетях, как у них умирают родственники, потому что отказываются брать элементарно, просто по скорой забирать. Стояла женщина под кабинетом, 40 температура, и мы стоим. Никто не пропустит ни ту женщину вперед, ни естественно, ни нас.
Вот. И так стоишь, все больные, здоровые больные, все на свете. Мы подцепили коклюш. Мы пролежали в больнице в инфекции с коклюшем, потому что, не знаю, кто-то нас, видимо, чихнул неправильно. Сейчас все объединили. В регистратуру попасть – это дурдом. Что тут, что там. Потом сидеть вот это вот непонятно сколько времени. Нам помещений не хватает не только в поликлинике, у нас не хватает помещений в стационаре. Мы хотели бы выполнять условия, допустим, государства, которые от нас требуют, что у нас должны быть маломестные палаты. Но на сегодняшний день мы не готовы. Чисто технически, наверное, финансово, потому что это огромное вложение, достигнуть того, чего мы хотим и чего хотят наши пациенты. Только в городской поликлинике у нас не хватает 15 физических лиц. 15 физических лиц. Это говорит о том, что врач работает с двойной, а иногда и больше с нагрузкой. На базі колишньої української, а нині Сімфропольської академічної гімназії пройшла науково-практична конференція «Мозаїка народів Криму». 50 школярів представили свої роботи, в яких розкрили особливості національного колориту півострова. Конференція співпала з планами місії Ради Європи приїхати до Криму. Як на своїй сторінці у Фейсбуці повідомляв Іскандер Барієв, в кримських школах дітей змушували за вихідні вивчити вірші та пісні для показухи. І навіть сказали прийти в вишиванках. До Криму не приїде ще один іноземний виконавець. Цього разу заклики відвідати окуповану територію Криму проігнорував екс-вокаліст рок-групи Deep Purple і Rainbow Джо Лін Тернер. Він відмовився брати участь у фестивалі «Хроніки Криму». Організатори фестивалю поки не повідомляють причини, через які відомий виконавець не завітає на півострів. Військово-історичний фестиваль «Хроніки Криму» планують провести 11 та 12 червня до Дня Росії. Організатори – Міністерство оборони Росії і Міністерство культури Російської адміністрації Криму. Служба безпеки України розсекретила архіви КДБ про знищення кримсько-татарської еліти. Відтепер секретні до сьогодні документи знаходяться у вільному доступі. Їх передають до Українського інституту національної пам'яті. Раніше СБУ розкрила тільки частину архівів з матеріалу КДБ про політичні репресії. Навпроти прізвищ більшості фігурантів значиться вирок – найвища міра покарання – розстріл. Ознайомитися з документами, фотографіями знищених радянською владою корінних жителів Криму можна на сторінці СБУ. За словами голови відомства Василя Грицака, у фондах Держархіву налічується майже 180 тисяч томів, які були створені в радянський період, а в регіональних архівах – більше 730 тисяч томів. Проросійські найманці цієї доби 66 разів атакували опорні пункти українських військових. За словами речника АТО Андрія Задобінного, незважаючи на мінські домовленості, бойовики гатили з усієї наявної зброї. В особливо напружених ділянках українським захисникам довелося відкривати вогонь у відповідь. В районі Мар'їнки по наших опорних пунктах ворог вів вогонь з усієї наявної зброї. Окупанти використовували гранатомети різних систем, великокаліберні кулемети та навіть зенітні установки. Неподалік Красногорівки наші позиції були обстріляні з гранатометів та міномету, а по українським укріпленням біля Новгородського противник відкривав вогонь з БМП, автоматичних гранатометів та кулеметів. Під мінометний вогонь проросійських бойовиків потрапили наші опорні пункти в Троїцькому та Зайцевому. Традиційно напружена обстановка в районі тимчасово окупованого Донецька. По наших укріпленнях в Опитному, Пісках, Авдіївці та шахті Бутівка противник відкривав вогонь з гранатометів та великокаліберних кулеметів. Загалом протягом минулої доби проросійські бойовики 66 разів відкривали вогонь по наших опорних пунктах. В деяких випадках українські воїни були змушені відкрити прицільний вогонь у відповідь. 75 претендентів пройшли на посаду в антикорупційну прокуратуру. З 244 кандидатів лише третя частина змогла скласти тест. Надійшло 24 скарги. Щоб відповісти на них, запросили упорядника тестів. На конкурс антикорупційна прокуратура оголосила 33 вакансії. Беруть тільки тих, хто має не менше 5 років стажу роботи в прокуратурі. Серед кандидатів були й ті, хто намагався купити результати тестів, кажуть члени комісії. З цієї кількості людей склало 29,5%, які були допущені. Тобто я вважаю, що це досить низький відсоток. І в подальшому це може впливати і на відбір
на заповнення посад в антикорупційній прокуратурі, оскільки я не виключаю, що з такими результатами, коли менше третини пройшло General Skills, ми не зможемо комплектувати за перший етап всі 30 посад. Тобто це може бути і та сама третина посад укомплектована відповідно до тих конкурсних, до тих тестів, які проведені. Ті тести, бачите, показали досить те, що ці тести були просто об'єктивними. И жодного втручання до них не здійснилося. Это было свойственно и Национальному антикоррупционному бюро, и в этом отборе. К нам поступает порядка 70-80 звонков каждый день. Пытаются узнать, какая-то часть людей хочет попробовать тестирование, какая-то часть людей хочет купить ответы, завуалированно или напрямую, предлагая какие-то деньги за это. И Какие? Ну, о суммах речь не идет, но о каких-то вознаграждениях идет чаще всего. Найстарша вулиця Москви, на якій раніше можна було побачити десятки музикантів і художників, спорожніла. За розпорядженням міської адміністрації силовики взялися за творчих людей. Одразу за вуличними музикантами з Арбату зникають художники. Їх затримує російська поліція. Нам там пишут в этом заявлении, что мы рисовали и брали за это деньги. Во-первых, никто из нас не рисовал, хотя я считаю, что рисовать, петь, дышать, любить – это право любого человека. Нам пишут, они рисовали за деньги, хотя никто не рисовал. Мы берем пожертвования, потому что то, что мы просим пожертвования, это в 10 раз меньше, чем оно того, в общем-то, должно оцениваться. Люди голодают и вынуждены брать то, что им дается свыше. Это в общем тренде запретительства и завинчивание всяческих границ. Когда чиновник может взять и запретить из каких-то своих интересов. Совершенно не заботьтесь о том, что те люди, которые больше 20 лет рисовали, ну вообще вся творческая деятельность прекратится. У мережі набирає популярність відео, на якому зневірена росіянка вимагає повернути окупований Крим Україні. Клієнти Райфайзенбанку, які взяли валютні кредити, штурмували головний офіс у Москві. При такому курсі долара виплачувати борги людям нічим. У користувачів інтернету реакція бурхлива. Зокрема, український журналіст Антон Павлушко написав у своєму Фейсбук: «Московський середній клас сидів собі 2 роки і тихо споглядав, як до українського Криму заходять російські солдати, як полковник ФСБ Гиркін починає війну на Донбасі, як російські танки беруть українське Дебальцеве. І ось раптом іпотека для носіїв норкових шуб стала непідйомною. І про Крим заговорили зовсім інакше, і щось там про Україну». Ребята, мы Украину не потянем. Давайте вернем этот Крым, и уже в конце концов жить не на что абсолютно. Где мне жить? В Крыму? На улице? 6 років в'язниці за графіті. В Білорусі судять активістів за те, що вони в нежитловому районі Мінська намалювали графіті і зіпсували кілька білбордів із зображенням міліціонерів. У місті безліч омальованих стін, але переслідують тих, хто використовує в графіті заклики до свободи. Затримували їх як особливо небезпечних злочинців зі застосуванням сили. Правозахисники вбачають у переслідуванні активістів політичні мотиви. Это был всего лишь повод для того, чтобы завести уголовное дело. Мы являемся социальными активистами, то есть участвуем в различных акциях, то есть освещаем разные социальные и национальные проблемы в нашем обществе. Врач непосредственно поставил диагноз, начально предварительный, что там двойной перелом челюсти, но потом это подтвердилось снимком. С челюстью как бы нормально не будет уже, наверное, никогда. Это грозит инвалидностью. Я не преступник, я осознанный человек, и в отличие от людей, которые, скажем, наверное, сейчас ничего не делают, мы что-то делали, и именно такое жестокое обращение с нами как раз-таки было за тем, что, к сожалению, мы единственные, кто что-то еще говорил. Одни из единственных, кто что-то говорил. Преследование молодых людей как политически мотивированных за их общественную деятельность, и поэтому их хотят преследовать по максимальным срокам. По данной статье 2 из них угрожают до 6 лет лишения свободы. За изнасилование в Беларуси от 3 до 7 лет, то есть не намного больше. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтеся з наступного випуску «Заман». Залишайтеся на АТР. До побачення.